Розумієшся на більярді і підтверджуєш це на ділі вперед на чемпіонат України. Традиційно представництво на таких змаганнях тішить. Досить представницький склад. Присутні 8 майстрів спорту, 12 кандидатів майстрів спорту. Скажімо, досить потужна спортивна команда. Хмельниччина представлена 15 спортсменами. Готувалися до цього чемпіонату. Як так рахуємо, що підготували нормальну збірну і розраховуємо на певні результати. Зазвичай, як часто трапляється в спорті, на змаганнях є так звані темні конячки, котрі можуть здивувати результатами. Однак до початку боротьби відомі спортсмени, на котрих робиться головна ставка. Є люди, які, наприклад, на яких ми розраховуємо, що вони є фаворитами змагань. В нас присутній, наприклад, чемпіон 2014 року серед юніорів, майстер спорту України Андрій Клістов з міста Донецьк. Він, як то кажуть, має певні потужні можливості. Присутній срібний призер чемпіонату Європи 2013 року Павло Радіонов з міста Києва, також він має певні можливості. Серед дівчат у нас ще там загалом дуже велика команда. Серед фавориток змагань – 23-річна Анастасія Ковальчук із Кременчука. Торік більярдистка виграла Кубок світу. На цей чемпіонат також налаштована рішуче. Завжди хочеться побідити, привезти додому кубок. Плюс це ще відборочний турнірний чемпіонат світу. А також це буде дуже хороша тренування перед чемпіонатом світу Фінляндії. Чемпіон світу донеччанин Андрій Клистов приїхав за перемогою. Впевнений, здобути її буде нелегко. Розраховую на перемогу, звісно. Много сильных игроков и вообще много игроков тут. Ну, игра покажет. Выиграть, наверное, у Радионова хотел бы. Потому что мы играем очень часто, и у нас равная примерно статистика игр. Ну, я хочу еще раз сыграть с ним. Хмельничанин Вадим Стасишин торік взяв бронзові нагороди чемпіонату України. Цього разу також планує потрапити до трійки найкращих. Налаштований, звісно, на перемогу, як всі учасники, але як Бог дасть. Тут багато всі сильні, состав дуже сильний. Ну, Радіонов, Павел, Тимчі, Станіслав. Визначатимуть переможців згідно з діючими правилами гри в динамічну піраміду. Гра йде до двох поражень. Тобто, спочатку ти можеш програти, попасти в ліву сітку і оттуда можеш стати навіть чемпіоном. Потім у ребят образуються 32 чоловіка. І там вже грають по олімпійці. Тобто проіграв, вилетів. У дівчинок 8 чоловік, і вони вже по олімпійці грають. Змагання з більярдного спорту в Хмельницькому триватимуть 3 дні. Ярослава Іщенко, Михайло Габрух для інформаційного випуску.